Президент Польщі Анджей Дуда збирається в Україну. Планує побувати на могилах поляків у Харкові і, можливо, відвідати Луганщину і Донеччину, щоб зрозуміти ситуацію на окупованому Донбасі, повідомив Дуда в інтерв'ю польській газеті «Наш Дзенік». Дату візиту ще не визначила, але він точно відбудеться, бо у січні Польща розпочне роботу у Радбезі ООН, де розглядатимуть питання України, зазначив Дуда.